Ми в Малайзії. Йшли вулицею. Вулицею міста Мерсін. Мерсін. І от побачили таку красоту. І просто не змогли стояти, щоб не полюбуватися. Тим більше, що в нас є підписник і друг, який зараз живе в Італії, Андрій. Він займається акваріумними рибками, і у нього є канал, і ми приведемо посилання на цей канал. А зараз давайте просто будемо дивитися і насолоджуватися цим видовищем. Гляньте, як це красиво. Ось тут пливає, попозировать. Зараз вони почнуть співати. Оставайся, мальчик, з нами. Будеш нашим королем. Господи, як це красиво. Улыбається. Есть такая купляшная мордашка. А вот глянь-то золотая рыба. Там все такие яркие. А вот здесь вот и бледненькие, но тоже оригинальные. А там внизу какой-то черненький, он сумик. Светится на это. Купите нас, купите. А ты, яйки. Красные шапочки, гля. Красные шапочки. Я таких у нас не бачила. Це, мабуть, скалярія. Ну, це Андрій нам буде потім коментувати. Надіємося, що прокоментує. Він какой-то п'ятністий на дні сидить. А тут какая серйозна. Спасибо.
серьезная, вот такая. Все в аквариуме. А тут еще и эти есть. Всякие ящерки. Вернулся. Что, пойдем туда все? Там, туда вот и кошки сразу рыбка не кормят. Thank you.
Конечно, красивая вот зелень и вот эти горшочки. Вот эти прям так красивые. Мелкие всякие разные. Красивые. Лупи. Лупики. И зелень. Ужарит нормально. Он такой старый, да, красивый. Вот эти маленькие в горшочках. Вон это пена. Ай, жабки там есть. Палец. Бра, бра. Thank you, thank you. YouTube. Oh, YouTube.